Сьогодні ми поговоримо про примірку та послідовне збирання одягу, виготовленого за індивідуальним замовленням. Етапи робіт виготовлення одягу за індивідуальним замовленням включають приймання та оформлення замовлення, яке полягає в виборі моделей та оформленні всієї документації, яка необхідна, підготування матеріалу до розкрою, якщо необхідно виконують його декотирування, розкрій виробу. Далі розкроєні деталі готують до примірки на дільниці швейній. Після цього направляють підготовлений до примірки напівфабрикат на склад готових виробів та напівфабрикатів. Далі відбувається примірка на фігуру замовника для уточнення посадки виробу на фігурі. Після уточнення виробу і внесення всіх необхідних зауважень відбувається виготовлення виробу після примірки та здача готового виробу на склад. Приміркою є процес уточнення розмірів та форми одягу шляхом одягання його на конкретну фігуру людини. Примірку, як правило, виконують на правій стороні фігури. При неправильній статурі, наприклад, якщо ми маємо одне плече нижче іншого, або ж різні за формою та конфігурацією стегна чи інші відмінності і асиметричність фігури, то примірку здійснюють на обох сторонах фігури. Закрійник обов'язково повинен враховувати всі особливості фігури замовника. Одяг, виготовлений за індивідуальним замовленням, повинен нівелювати всі особливості та асиметричність фігури. Тобто в одязі фігура повинна виглядати більш досконалою. На представленому слайді ви бачите примірку чоловічого піджака. Загалом, якщо говорити про методи оброблення і виготовлення одягу, то залежно від того, який одяг ми виготовляємо, можна виділити ті етапи, які характерні для певного асортименту. На слайді представлена схема типової послідовності оброблення та збирання верхнього плечового одягу. І ми бачимо, що у нас є 7 етапів оброблення і збирання. Це початкове оброблення, оброблення кишень, бортів, комір, рукавів, підкладки та з'єднання із виробом, а також кінцеве оброблення. Цей варіант типової послідовності характерний для масового виробництва. Якщо ми говоримо про індивідуальне виготовлення, сюди варто включити певні додаткові етапи, які характерні саме для індивідуального виготовлення. Цими етапами є тимчасове збирання одягу до примірки, примірка виробу і уточнення виробу після примірки. Зрозуміло, що додавання цих 3 етапів подовжує процес виготовлення одягу, вона його ускладнює, особливо якщо ми маємо з вами не одну примірку, а кілька примірок, які супроводжують процес виготовлення одягу. Отже, ми з вами знаємо, що невід'ємною частиною виготовлення одягу за індивідуальним замовленням є примірка. Її призначення полягає в тому, щоб ми досягнули ідеальної посадки одягу на індивідуальній фігурі. В відповідності до цього ми повинні задовільнити всі запити, всі вимоги замовника і точно відтворити той одяг, якого прагне замовник. Існують кілька ступеней готовності одягу до примірки. Це мінімально необхідний ступінь готовності одягу до примірки, максимально можливий і високий ступінь готовності до примірки. Також одяг можна виготовляти з однією, 2 і більше примірками. Найбільш прогресивним є виготовлення одягу з однією приміркою, оскільки це дозволяє скоротити час. Якщо ми подивимося на нашу попередню схему, то ми можемо сказати, що якщо ми виготовляємо одяг з однією приміркою, в нас включається тільки 3 додаткових етапи – тимчасове збирання до примірки, примірка і уточнення виробу. Якщо ж у нас вводиться додатково, наприклад, 2 примірка, відповідно, у нас до цього ланцюжка етапів додається ще 3 етапи, знову ж таки, тимчасове збирання одягу до 2 примірки, 2 примірка виробу, уточнення виробу після 2 примірки. Пошиття виробу з 2 примірками здійснюють тоді, коли необхідно виготовити занадто складну конструктивну модель, коли фігура замовника має різкі виражені відхилення від типової, або ж коли працюємо з закрійником, який має недостатній досвід роботи. І тому для покращення якості виготовленого виробу необхідно включити ще одну примірку.
Ступінь готовності виробити примірки багато в чому визначає і послідовність збирання одягу, про яку ми говорили. Вона може бути різною і залежати від багатьох чинників. В першу чергу на ступінь готовності одягу до примірки впливають такі чинники. Різноманітність моделей одягу. Тобто, якщо, наприклад, підприємство спеціалізується на виготовленні одягу верхнього асортименту і здебільшого у нього 80% замовлених виробів – це вироби зі вшивним рукавом, то при виготовленні одягу інших покроїв, зрозуміло, може бути включена додаткова друга примірка. На вибір ступеню готовності впливають особливості фігури замовника. Для прикладу, якщо розмірні ознаки індивідуальної фігури відрізняються від типової більше, ніж на 5 мм, необхідно включити дві і більше примірок. Також на вибір ступеню готовності одягу до примірки впливають особливості матеріалів, які дозволяють нам виконувати надання об'ємної форми одягу шляхом формування в процесі вологотеплового оброблення. Також ми при цьому враховуємо зміну лінійних розмірів тканини і технологічні властивості матеріалів, їхні властивості, які виникають під час проколу матеріалу голкою. Критеріями вибору раціонального ступеню готовності одягу до примірки є в першу чергу мінімальні витрати часу на виконання операцій, пов'язаних з коректуванням одягу після примірки, і наочне уявлення замовника про силуетну форму, конструкцію одягу, розмір, конфігурацію та розташування всіх оздоблювальних елементів. Тобто, взагалі процес виготовлення одягу за індивідуальним замовленням повинен займати якнайменше часу для досягнення певного якісного ефекту. Якщо у нас замовник має чітке уявлення про форму одягу, форма одягу не занадто складна, розміри і конфігурація усіх деталей зарані визначена, в такому випадку, зрозуміло, ми можемо скоротити час на виготовлення одягу і зменшити час на проведення примірки. Виходячи з цього, ступені готовності одягу до примірки є три. Перший – мінімально необхідний ступінь готовності одягу до примірки доцільно застосовувати при виготовленні виробів складних фасонів для замовників, фігури яких мають істотні відхилення від типової, про що ми говорили, і при виготовленні одягу із матеріалів з маловідомими технологічними властивостями. Сутність цього ступеню готовності виробу виходить із його назви – мінімально необхідний ступінь готовності. Що ж включає цей ступінь готовності одягу до примірки? На слайді у вас представлена схема мінімально необхідного ступеня готовності, де блакитним кольором позначено постійне з'єднування, а рожевим – тимчасове. І ми бачимо, що мінімально необхідний ступінь готовності одягу до примірки дозволяє виконати постійним з'єднуванням тільки початкове оброблення основних деталей, що включає оброблення плечових зрізів та виточок, оброблення рукавів, що включає оброблення ліктьових виточок. Всі інші операції, які пов'язані з підготуванням виробу до примірки, є тимчасовими. Тобто це прокладання ниток по кридяних лініях, сфастриговування усіх рельєфів, виточок, середніх зрізів спинки тощо, зафастриговування суцільновикрійних підбортів, сфастриговування плечових та бокових зрізів, уфастриговування рукавів пройми, нижнього коміра в горловину, зафастриговування низу виробу, приколювання кишень та інших декоративних елементів, які можуть бути оброблені постійним з'єднуванням на етапі початкового оброблення основних деталей, а також ВТО і контроль якості підготовленого виробу до примірки. Наступним ступенем готовності одягу до примірки є максимально можливий ступінь готовності, який передбачає, крім початкового оброблення, що входить до мінімально необхідного ступеню готовності, оброблення таких вузлів, як кишені та борти. Тобто ми можемо більшою мірою виконати постійні з'єднування на одязі, який готується до примірки. Це дозволяє повністю виключити операції з повторного оброблення таких вузлів, як кишені і борти, і значно скоротити витрати часу на виготовлення виробу без погіршення його якості. І якщо ми поглянемо на схему максимально можливого ступеня готовності одягу до примірки, то ми побачимо, що можна виконати початкове оброблення деталей з дублюванням і обробленням конструктивних ліній постійними нитковими з'єднуваннями. Ми можемо обробити
кишені, борти, нижній комір і частково обробити рукави для тимчасового їхнього з'єднування з виробом до примірки. Далі ми сфастриговуємо зрізи рукавів, зафастриговуємо низ рукавів, сфастриговуємо плечові та бокові зрізи, зафастриговуємо низ виробу, уфастриговуємо нижній комір горловину та рукави в пройму. Зверніть увагу, постійним з'єднуванням у нас виконані певні етапи, але для того, щоб уточнити посадку одягу на фігурі замовника, ми залишаємо операції тимчасового з'єднування, які нам дозволяють коригувати об'єм одягу на фігурі і його посадку, що дозволяє нам досягнути високого рівня якості при виготовленні одягу. Високий ступінь готовності одягу до примірки характеризується великим об'ємом закінчених до примірки робіт з виготовлення одягу. Такий ступінь готовності, як правило, використовують при виготовленні одягу з матеріалів, які мають складні технологічні властивості. Тобто це плівкові матеріали, штучні і натуральні шкіри, замші та інші матеріали. Ці матеріали в процесі виготовлення, в процесі проколювання голкою пошкоджуються, тому ми повинні забезпечити мінімальну кількість тимчасових операцій для того, щоб максимально зберегти початковий зовнішній вигляд матеріалів, з яких виготовляється одяг. Після того, як ми підготували одяг до примірки, ми виконуємо примірку. Одяг приміряють для уточнення його балансу, посадки на фігурі, визначення форми та пропорцій декоративно-оздоблювальних деталей і місця розміщення цих деталей. В чоловічому одязі примірку виконують на лівій стороні виробу, в жіночому – на правій. Якщо фігура має певні відхилення або є асиметричною, уточнюють обидві частини одягу. Вірну посадку одягу на фігурі визначають за відсутністю заломів, перекосів, які можуть бути в області горловини та пройми, за ступенем прилягання виробу до фігури в плечовій області, ділянці грудей та лопаток, за оптимальним обляганням одягу та чітко вертикальним розміщенням бокових швів, ліній напівзаносу та середини спинки, при збереженні напрямку нитки основи на деталях. І для прикладу у нас зображено проведення примірки чоловічого піджака. На слайді представлено проведення примірки, де у нас чоловічий піджак підготовлений за максимально можливим ступенем готовності одягу до примірки. Де ми бачимо, що у нас повністю оброблена пілочка, виготовлені верхні кишені, бічні кишені, також у нас повністю оброблені борти, нижній комір уфастригований в горловину, рукав підготовлений і також уфастригований. Ми можемо говорити про конфігурацію, про напрям плечового шва, про положення рукава, конфігурацію і напрям бокових швів. Під час примірки ми також уточнюємо форму та лінію лацкана, горловини, уточнюємо пройму. Коли замовник знаходиться в боковому положенні, ми можемо говорити про положення плечового шва, положення усіх вертикальних конструктивних ліній, які має виріб. Також ми можемо говорити про положення рукава відносно виробу. Отже, при проведенні примірки закрійник одягає виріб на замовника, сколює борти, суміщаючи лінії напівзаносу, випорює рукав з пройми, уточнює баланс виробу, перевіряє ступінь облягання виробом фігури, залежно від силуету, визначає ширину борту, розміщення та кількість петель, форму та розміри коміра, довжину горловини, уточнює лінію пройми в чоловічому одязі ліву, в жіночому праву, вколює за допомогою булавок рукаву пройму, уточнює його висоту, окату, ширину та довжину рукава. Відбувається уточнення довжини виробу, розміщення та форму оздоблювальних елементів. Після примірки відбувається випорювання нижнього коміра, відколюється рукав, розпорюються бокові та плечові шви. По правій стороні в жіночому одязі, по лівій в чоловічому, за крейдяними лініями, нанесеними під час примірки, відбувається перенесення усіх особливостей, які нанесені під час примірки, на іншу сторону виробу. Також уточнюється форма лацкана, розміщення петель, перевіряється відповідність окату, довжині та ширині пройми,
Уточнюється довжина і ширина рукава. На деталях виробу за допомогою умовних позначень вказується розміщення додаткових накладок та місць додаткового вологотеплового оброблення. Якщо якісь певні деталі не викроєні, вони викроюються і виріб подається для виготовлення одягу після примірки. А зараз хочу, щоб ви 3 хвилини приділили часу для того, щоб ми з вами переглянули відеоролик, в якому показано індивідуальне виготовлення чоловічої сорочки та чоловічого піджака в італійському будинку моди. Зараз в ролику ми бачимо, що у нас відбувається вибір матеріалів, так, обмірювання фігури замовника і відбувається розкрій виробу. Професійні закрійники здійснюють розкрій виробу, який виготовляється за індивідуальним замовленням відразу на матеріалі. Вони настільки точно знають конфігурацію зрізів деталей, які повинні бути, що вони можуть це здійснювати без використання додаткових лекал. Зараз у вас представлено розкрій чоловічої сорочки. Виготовлення петель вручну. І ми зараз можемо спостерігати проведення примірки чоловічого піджака і чоловічої сорочки. Уточнення виробу. Також бачимо, що дуже багато ручних операцій виконується, і виматування петель, і підшивання зрізів. Ось якраз проведення примірки. Пришивання гудзиків вручну, так? Пресування довгого виробу. І вже виготовлений чоловічий піджак. Оскільки це ательє, воно має певні свої особливості, тобто воно має логотип, воно має фірмове пакування, якісь певні фірмові елементи, вишивка і так далі. Отже, на сьогодні в мене все. Сьогодні ми поговорили з вами про примірку, її проведення, про ступені готовності одягу до примірки і як їх вибрати.